Боєць передової протестував ніж, який передав йому тернополянин Віктор Мацикур. З першого дня повномасштабної війни Віктор гострить ножі для Збройних сил. Працює над цим у себе вдома. Чоловік вже 5 років займається такою справою. Беремо ніж і закріпляємо його в оцих губках. Залежно від розміру ножа, їх можна регулювати, розставляти ширше. Якщо це ніж дуже довгий, то тут теж така змога є. Я повинен спочатку оцінити, що відбувається на ножі. Я для цього використовую лінзи. Ось це одна із, в мене кілька видів оптики. Я дивлюся, чи є пошкодження, чи є якісь сколи, замини. І залежно від того, що тут відбувається, я вже приймаю рішення, з якого камінця я буду стартувати. Наступне питання, яке я вирішую, це кут, під яким його заточую. Я використовую кутомір. Кутомір дозволяє мені знайти нуль на ножі. Я знаходжу нуль. Далі я заміряю, під яким кутом у мене встановлений брусок. Для ножів, які я заточую для ЗСУ, в основному я користуюся такими кутами, як 40-45 градусів. Я регулюю хід брусочка. Зараз все непогано. Ставлю на ріжучу кромку і проводжу ось таким чином брусочком. За час повномасштабного вторгнення Віктор нагострив більше 1000 ножів для військових. Він робить це безкоштовно. Перед відправкою їх перевіряє. Також Віктор Мацикур разом з колегами зробили спеціальний ніж для ЗСУ. Ніж вийшовся добрим, тому що він уже на озброєнні в наших хлопців. До речі, я не вважаю, що ніж зброя, і я його позиціоную завжди як інструмент. Ось. Це не більше, ніж інструмент. В якому сенсі інструмент? Тобто це помічник універсальний, який допомагає хлопцям в першу чергу в побуті. Ніж повинен виконувати функції помічника. Тобто в першу чергу це продукти, шнурки, там, не знаю, галузя, гілки, це кілки, які потрібно постійно, щось при маскуванні використовується. Тобто люди, хлопці працюють з деревом. Тканина, можливо, це, по продуктах я говорив, це консерви, інколи цинкові ящики, в яких зберігаються патрони. Тернополянин знімає відео бійцями, яких вчить їх гострити ножі. Ваш ніж потребує такого серйозного ремонту, то починайте з грубого каменя для того, щоб якомога швидше зняти замини, сколи і просто поремонтувати ріжучу кромку. Як це зробити? Потрібно ось цей кут, під яким ніж заточений, виставити на камені і без нажиму, зберігаючи цей кут, потягнути каменем по каменю вперед. І те саме можна зробити з цеглою. Намочити її злегка. І далі ви знаєте, поставити приблизно той кут, під яким заточений ніж, як правило, це 20 градусів для універсальних ножів, і зробити той самий рух вперед. Майстер також гострить сокири та лопати на фронт. Кілька днів Віктор працював над ножами, які передали йому бійці через волонтера Романа Петришина. Роман, слухай, маєш 2 хвилини. Ножі дуже гарно, рідке заточування, тримають заточку. Пробували хлопці робити щось самі, але не виходить. Тобто для того, щоб зробити правильну заточку, треба дійсно мати навики, що робить Віктор. На запитання, що планує на майбутнє, відповідає так. У мене мрія озброїти декілька конкретних підрозділів повністю. Ми маємо бути зараз за такою логікою жити. Ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тобто не повинно бути третього. От я зараз для ЗСУ. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.